Так, відео, як же ж колить той колун з роликами. От він. На довгому тупорищі. Ролики, значить, от. Один виходить цей в бік вправо, цей в бік вліво. Вони зменшують тертя. Тут рівні дрова, то має гарно показати себе. Бо як трухляча сосна, погано колоть. Для порівняння буду ще одним колуном звичайним з рельси. От такий от. Теж на такому ж довгому топорищі. Ha!
Ну, що можу сказати, в принципі, майже однаково, єдине, що тут топорище трохи інше, іншої форми. Це зручніше і він важить трошки більше, тому легше, мабуть. Ну і як трухлява чи сосна, він не застряне. Так, в принципі, роликовий непоганий варіант, але не для всіх видів деревини. Так от.